Доброго дня, слухачі Київ 98 FM, а також наші глядачі, хто нас дивиться просто зараз на YouTube Київ 98 FM. Як завжди, традиційно у цій порі програма «Лікар знає» і я її ведуча Наталка Сопіт. А сьогодні ми говоримо, звичайно ж, про наше здоров'я, а саме застудні захворювання. Ну, от така пора зараз, і тому не дивно, що саме цю тему ми взяли до уваги цього випуску. Отже, говоримо сьогодні про нову фітотерапію проти застуд. А запросили для обговорення цієї теми до нас у гості спікера. Це Проша Максим Васильович, кандидат медичних наук і головний лікар ЕКОМЕД. Вітаю вас, пане Максиме, і дякую, що знайшли час до нас завітати в таку холодну пору і роз'яснити, що і до чого робити з цими застудними інфекційними також захворюваннями. Але перш за все, хочеться запитати вас про коронавірусну інфекцію, адже вона, ну, зараз найпоширеніша ця тема і надовго, мені здається, якщо не назавжди, принаймні, змінила наше життя. А от що може протиставити вірусам сучасна медицина? Так, сучасна медицина багато що може, і ніхто не віднімає її якихось досягнень. І вона може, наприклад, врятувати життя хворим, у яких уражені легені. Це реанімація, це кисневі концентратори, це діагностика своєчасна вірусної пневмонії, це комп'ютерна томографія, рентгенівське, звичайно ж, обстеження, хоча воно не завжди спрацьовує в такому випадку. Ось, звичайно, перевірка концентрації кисню в крові. Все це сучасне обладнання допомагає дійсно виявляти на ранніх стадіях такі небезпечні ускладнення від вірусних інфекцій, тому що всі ми звикли за попередні роки, що грип – це не дуже страшно, да? Можна їм перехворіти і одужати за кілька днів. А ось коронавірус – це, на жаль, гірше, і після нього можуть бути і тривалий період загострень і ускладнень. Постковідний синдром, так званий, який на місяці може навіть розтягуватись. І є небезпека пряма, що буквально через там 8-10 днів процес переходить в вірусну пневмонію, яка загрожує просто життю. Ось, так що, звичайно, медицина може суттєво знизити смертність від коронавірусної інфекції. А щодо профілактики, то, звичайно, все переважно зводиться до щеплень. Щеплення, але якраз коронавірусна інфекція і підкреслила ще раз, що щеплення – це не панацея і не єдине, що можна робити. По-перше, люди після щеплення все рівно хворіють, хоч і в більш легкій формі. Звичайно, така ж сама ситуація не вперше. Всі ми знаємо, що від туберкульозу щеплення проходять всі діти, але ж час від часу їм все рівно хворіють. Ось, є, звичайно, інфекції, проти яких щеплення дає 100% практичну гарантію незахворювання. Але ж тут ні. І тут все впирається... І грип то саме. Так, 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 від грипу, так, можна... Щеплення робить, і легше формі можна... Так, і можна практично їм не захворіти, саме тим видом грипу, який розповсюджується. Дійсно. Але від коронавірусу таке не спрацьовує. І тут стає питання, а чому так, і чи є, можливо, ще якісь механізми, які здатні зменшити захворюваність або хворобу перевести в більш легку форму і обмежитись тільки кількома днями невисокої температури, після чого людина повністю одужає. Це, звичайно, імунітет, імунний захист, про що ми сьогодні більше і поговоримо. От, власне, щоб наш імунітет був міцний, ми ж його, окрім того, що в харчах вживаємо, да, природні вітаміни, а хтось навпаки ще й додає собі вітаміни, але це все, як то кажуть, за порадами лікарів і за побажаннями людей. Але все ж таки, окрім так званої офіційної медицини, існують же ж і природні способи оздоровлення та лікування. Які ви порадите? Ну так, звичайно, тому що людина – це частина природи, і вона налаштована на те, щоб, ну, їсти по меншій мірі їжу природнього походження. І більш того... Ну, окрім чаю з лимоном, щось ще ж так, має бути, так? Так, навіть просто звичайна їжа, повсякденна, вона може або оздоровлювати організм, або бути більш-менш нейтральною, або шкодити організму. І, на жаль, ми часто з'їдаємо їжу, їмо, яка нам шкодить. Так ось, людина налаштована на те, щоб постійно вживати з їжею біологічно активні речовини рослинного походження. Людина – це, ну, так умовно кажучи, тварина рослинно-їдна. Тобто вона рослини переважно має їсти, на це налаштований шлунково-кишковий тракт її. І тому ось всі ці дикоростучі, сирі, які не проходили термічну обробку рослини, вони привносять в організм біологічно активні компоненти, які є, між іншим, і імуностимуляторами.
Наприклад, і досі, коли робиться аналіз на імунітет, імунограму, то, наприклад, активні речовини з проростків пшениці і досі є найбільш сильним стимулятором розмноження імунних клітин. Це речовини природного походження. Ось і такі речовини природного походження, які походять з грибків, наприклад, з грибів, вони теж є одним із найбільш сильних імуностимуляторів, які відомі на даний момент. Ось тому фунготерапія, лікувальні гриби – це теж відомий напрямок теж в натуральній медицині. Тобто без природних речовин не може наш організм правильно працювати. Ви згадали про вітаміни. Так, це те, що всі знають. Класично, що ми знаємо. Вітамін С якось. Вітамін С, але ще й інше є. Так, і крім того, є цинк, дуже корисний мікроелемент, і інші мікроелементи в додачу до вітамінів. Про це згадується рідше. Але крім цього, є ще десятки буквально речовин, які мали б до нас приходити з їжею, і які ми не вживаємо. І ось тут приходять на допомогу сучасна фітотерапія, де ці речовини в концентрованій формі є, по суті, додатком до їжі, яку ми не вживаємо. Не так часто, бо не в тій кількості. Так, звичайно, ну, що там, ну, пару листочків салату і все. А людина, яка вела природний спосіб життя, ну, десь тисячі років тому, вона ж їла переважно якраз то корінці якісь, то листочки, то плоди, прямо свіжі, з дерев, і таким чином і відновлювала запаси ось тих необхідних її речовин постійно. Тоді виходить, чим підходи екомеду відрізняються, і чому ця галузь фітотерапія названа, ну, скажімо так, новою та навіть розумною, так? Ну, так, дійсно, так кажуть. Що таке фітотерапія, тобто відомо, і всім відомо, що таке ехінацея, що таке кошачий кіготь і таке інше. Тобто, ну, я вже згадав про фунготерапію, тобто не то ж саме, той же самий імунітет можна впливати натуральними чисто речовинами. І це, звичайно, набагато більш для організму такий більш м'який, природній спосіб, який не дає якихось побічних дій. І дійсно, натуральна медицина, вона більш розумна, тому що, на жаль, синтетичні препарати, вони діють, як переважно, не дуже розумні. Тобто, наприклад, там виникає негативна, щось лікують, а щось калічить, негативна, да, взаємодія. Якщо 2-3-4 препарати одночасно вживати, між ними починаються хімічні реакції з утворенням більш небезпечних сполук в організмі. І побічні дії посилюється, а корисна дія зменшується. Для натуральних речовин зовсім протилежна ситуація. Молекули є м'якими регуляторами, вони по своїй будові сильно не відрізняються від молекул, які і так є в наших живих клітинах. Ось, і це підлаштування обміну речовин в певному напрямку якраз і створює ось такий глибинний лікувальний ефект, нехай більш повільний, але глибинний і безпечний, якими відрізняється натуральне лікування, в тому числі ось фітотерапія. Ну, а препарати екомеду, чому вони, так мовити, розумні? Тому що, перш за все, це багатокомпонентні сполуки. Це речовини, які вибрані з кількох трав. Але, звичайно, в домашніх умовах так просто це не відтворити. Якщо просто залити спиртом всі трави, які, наприклад, ну, діють проти кашлю, да? Там 30 трав подрібнити, спиртом залити, нічого не вийде. Тому що баласні речовини вийдуть в розчин і заблокують вихід корисних речовин, яких дуже мало в кожній траві. Але саме вони і створюють ось необхідний ефект. Так ось, треба вибирати із рослин більш спрямованими методами в певних умовах кислотності, водно-спиртового балансу, концентрації певної спирту, при певній температурі і при поєднанні кількох трав одночасно, тому що є такі трави, які блокують вихід одна одній. Вихід речовин в розчин. Це треба ще знати, які трави поїднати. Звичайно, це ціла наука, так? Звичайно, і тут на кухні її у себе не відтвориш як слід. І тому це вчені над цим працюють, спеціалізуються саме по цій галузі, по сучасній фітотерапії. Сучасна фітотерапія вже далеко відійшла від заварювання якихось там корінців в вигляді чаїв або примітивних спиртових настоянок. Так ось, екомед – це препарати, фітоконцентрати, де в кожному засобі є іноді десятки травяних компонентів, які створюють такий більш спрямований вплив на певні органи і системи, ну, наприклад, на систему імунітету. Так? Ось. І при цьому ця дія наближена до фармацевтичних препаратів за силою. Так? І разом з тим вона зберігає всі переваги фітотерапії, тобто безпечність, глибину дії і комплексність, багатосторонність ефекту.
А вживання це як з водичкою чи це з їжею? От тому, що теж різні водою розводяться крапельки. Просто вони водою, на відміну знов таки від кухонної так званої фітотерапії, дуже легкі для використання. Тобто це краплі, які розводяться водою, це вже готові речовини, концентровані. Це саме ті, які потрібні для покращення роботи або бронхолегеневої системи, або там печінки чи нирок. Ось і таким чином дуже легко їх вживати. Це займає кілька секунд часу. Препарати вживаються переважно перед їдою або після їди через певний інтервал, і бажано їх не змішувати між собою, щоб вони працювали в повну силу. О, це важливо. Я нагадаю нашим слухачам і глядачам, що обговорюємо нове слово фітотерапія проти застуд. А у гостях у нас Проша Максим Васильович, кандидат медичних наук і головний лікар Екомед. І додам, що про науково-виробниче об'єднання Екомед можна детальну інформацію знайти на сайті ecomed.com.ua і також звернутися за телефоном 096-695-0453 або ж безпосередньо так завітати за адресою Київ, вулиця Хорива, 4. Інформація прозвучала на правах реклами. І продовжуючи нашу тему щодо застудних захворювань, звернемо увагу на те, що Екомед може проти вірусів, які спричиняють різні варіанти застуди, певну дію створювати. От яка саме ця дія? В чому вона полягає? Це посилення імунного захисту, як я вже сказав. Причому посилення саме для тих ланок імунітету, які послаблені, численні дослідження. Тобто навіть коли захворіла людина. І навіть коли захворіла, так, теж можна вживати препарати. Вони були стимулюють імунітет. Так, була навіть інформаційний лист Мінохорони здоров'я в певний час. І були кілька наукових клінічних апробацій, які підтвердили і на культурах клітин, і на тваринах, і в клінічних дослідженнях на групах хворих, що скоріше одужують діти або дорослі від респіраторних захворювань, якщо вживають під час хвороби фітоконцентрати Екомеду, такі як джерело. Так, це один з самих таких відомих, з нього взагалі наша компанія почала свою роботу в 96-му ще році. Цей препарат є в багатьох аптеках в більшій кількості, і він дуже відомий. Я просто пам'ятаю, що навіть дітям прописали, ну, коли я мала хворіла. Звичайно, дуже відомий, популярний препарат, безпечний. Він довів свою ефективність за всі ці часи. Створені його деякі модифікації, наприклад, джерело з літерою «І». Джерело І – це і противірусна модифікація, яка діє більш швидко і на ті механізми імунітету, які дають захист проти вірусів. Так ось, і при в умовах хвороби, і в умовах профілактики, коли людина нічим не хвора, не питаєш якийсь… Це сезонний, так? Наприклад, так, коли загрожує епідемія якийсь, або сезон застуд, так? Ось, ну, звичайно, коли імунітет сильний, то деякі віруси, такі респіраторні, звичайні, його просто цей імунітет пробити не можуть, і тому людина просто менше починає хворіти. Ну, такі сильні віруси респіраторні, як грип або тим більше коронавірус, можуть пробити навіть міцний імунітет. Але тут мова йде про те, як пройде сама хвороба, чи в легкій стадії, в легкій фазі, чи з загостреннями і довго. Ось, і тому таким чином підняття імунітету – це корисна справа практично для кожної людини, і особливо для тих, які часто хворіють, це стосується і дітей, і дорослих. А за скільки часу бажано цей курс пропити, якщо ми кажемо про сезонність, аби підготувати свій імунітет до сезону там грипу чи застудного? Препарат починає діяти через кілька годин після вживання, і імунітет вже підвищується. Але якщо він вже послаблений на даний момент, то десь потрібно іноді місяць-півтора для того, щоб він піднявся до необхідної межі. Наприклад, на групі пацієнтів, які були ВІЛ-інфіковані, ось, то вживання фітоконцентрату джерело саме такі результати і показала. Півтора-два місяці, і потім імунітет піднімається до необхідної норми. І в умовах цього, тут до потрібна речі... потрібна консультація лікаря? Ну, так, звичайно. У нас вони безкоштовні, і тому в наших центрах вони і по телефону, і вживу здійснюються постійно. Так що, будь ласка, радьтеся для того, щоб підняти імунітет. Ну, в цілому, десь за місяць до початку якоїсь небезпеки вже можна починати пити джерело. Ось звичайне джерело, яке для профілактики підходить і зараз дуже добре. Ось і ну, тоді, а раз ви вже розраховується... згадали про центри, дозволю знову ж таки, раз уже зачепили в центр і назву, так, Екомед, щоб нагадати нашим глядачам і слухачам, науково-виробниче об'єднання Екомед знаходиться по вулиці Хорива, 4, а також можна зателефонувати 096-695-0453, а всю необхідну інформацію знайти на
на сайті ecomed.com.ua. І інформація прозвучала на правах реклами, і оскільки ми говорили вже про імунітет, а чи не шкодить його стимулювати кожного разу, чи це як м'язи, які потрібно тренувати? Ну, є такі міфи в медицині, до речі, і деякі лікарі їх теж розповсюджують. Ну, один з них, що імунітет стимулювати шкідливо, або небезпечно, або невідомо до чого це призведе. Ну, це якась нісенітниця просто, тому що імунітет – це така ж сама система організму, як система травлення або опорно-рухова система. І коли в нас, наприклад, там запалюються суглоби, ми ж чомусь знімаємо це запалення медикаментами, або коли погано працює кишечник, то приймаються відповідні препарати, щоб не було закрепів. Так само з імунітетом, коли він слабенький, його треба відновлювати. Просто треба для цього шукати необхідні засоби, які діють нешкідливо максимально і ефективно. Так? І таким чином імунітет спокон віку вже дуже багато історичних є цих даних про це. Тобто за десятки років накопичений величезний об'єм наукової інформації про те, що імунітет і треба, і необхідно стимулювати. І навіть в доказовій медицині відображено, що препарат, наприклад, ехінацеї, має профілактичну дію для попередження саме застудних інфекцій. Ось, тобто, це підтверджено на самому такому серйозному рівні. По нашому джерелу теж є численні клінічні дослідження, які це підтверджують. За цей час в нас величезний наш власний досвід накопичений. Так ось, навіть у маленьких дітей, у яких, як вважається, імунна система незріла і потребує обережного підходу, фітоконцентрат джерело в жодному випадку не пошкодив. Виходить, джерело – це такий імуномодулятор, так? Імуномодулятор, так. Да. Його не можна назвати імуностимулятором, тому що він зверх межі нічого не стимулює. Ага. Ось. А імунограми, якщо робити їх таким пацієнтам, показують, що саме послаблені ланки імунітету піднімаються до норми. А ті ланки, які працювали і так, нормально. Імунітет – це дуже складна система, багатокомпонентна. І тому одною ехінацеєю, одною навіть травою – не можна відновити всю імунну систему. Якщо ж в фітоконцентраті джерело 26 рослинних компонентів, то будьте впевнені, що кожен з них діє на кілька ланок, які в підсумку дають підняття імунітету в цілому. І фагоцитозу, і функції всіх лімфоцитів, всіх видів лімфоцитів, і функції клітин, які безпосередньо знищують ворогів таким чином, і ті клітини, які мають розмножитися, щоб дати достойну імунну відповідь. То і специфічний, і неспецифічний імунітет, різні види, клітинний, гуморальний, вони стимулюються однаково успішно фітоконцентратом джерело. Тобто, тут, щоб, як то кажуть, крапочки над і розставити, які ще засоби розробляє Комед, окрім, як я бачу, джерела, про які ви вже двічі згадували, і де отримати консультацію щодо них? Це от фактично в наших центрах телефон. Консультація ага. Безкоштовні, по телефону, або можна так приходити, бажано з медичними даними, щоб лікар мог їх розглянути. Ось, ну, а крім джерела, звичайно, в нас теж прогрес не стоїть на місці. Фітоконцентрат Бактрофор. Це він з'явився пізніше. Він може розглядатися як рослинний, можна сказати, антибіотик. Ось там є певні модифікації, в тому числі для дихальних шляхів. Ось Бактрофор – це препарат, що діє не на імунітет, а на пряме знищення збудників. Тому що, як відомо, є такі рослинні компоненти, ну, всі відомі, там і хвойні рослини деякі, і прополіс, наприклад, і інші, які мають пряму дію на віруси і бактерії. І таким чином можна підібрати такий комплекс речовин, який буде природніми компонентами знищувати безпосередньо збудників. І, наприклад, застудою також називається, коли просто починає боліти горло після переохолодження, це активізуються власні стафілококи і стрептококи або кандіди, які і так живуть у кожного із нас в ротовій порожнині в горлі. Вони просто можуть посилитись саме в той момент, коли імунітет впав. А падає він при переохолодженні, при стресі і при там деяких інших умовах. Так ось, комбінуючи ці два фітоконцентрати, джерело і бактрофор, можна досягти найвищого ефекту і особливо в умовах вже хвороби, яка вже почалася.
Я, дозвольте, знову ж таки нагадаю, хто у нас у гостях. До нас завітав Проша Максим Васильович, кандидат медичних наук і головний лікар Екомед. Обговорюємо ми нове слово, давайте так навіть скажу, фітотерапії проти застуд. І додам, що про науково-виробниче об'єднання Екомед можна детальну інформацію знайти на сайті ecomed.com.ua, а також звернутися за телефоном, як зазначив пан Максим, безкоштовно, абсолютно 096-695-0453, так і пройти консультацію по телефону, або ж навіть безпосередньо завітати у місті Києві по вулиці Хорива, 4, знаходиться центр Екомед. І тут, додаючи іще, аби зрозуміти, так, ви розказали все детально про препарати, а які види застуди чи інфекції от можна точно віднести до лікування саме цими препаратами і для профілактики? Що відноситься? Це може бути просто застуда нежить, це з температурою, чи це без? От, чи це вже людина варіанти, захворіла, так, і вони більш того мають червоне горло, що ще? Вони ж мають індивідуальний характер. Один той самий вірус, одна і та ж сама бактерія може викликати різні клінічні картини у різних людей. Це залежить від особливостей їх, і імунної системи, і якихось властивостей слизових оболонок. Тому, звичайно, в різних варіантах, якщо є якісь утруднення в тому, щоб розпізнати, що це таке, то, будь ласка, завітайте до нас, ми підкажемо, які аналізи робити. І, звичайно, все починається з правильної діагностики. Але взагалі-то дійсно мова йде про те, що джерело є універсальний засіб для підняття імунітету проти різних інфекцій, не тільки застудних. Запалення нирок, сечового міхура, гнійничкові ураження шкіри, якісь там мікробні процеси або вірусні процеси іншого характеру, наприклад, герпес-вірусна інфекція або папілома-вірусна інфекція. Все це різні варіанти інфекцій, які в першу чергу потребують підняття імунної системи. Саме таким шляхом можна, нехай не так швидко, як від курсу антибіотикотерапії. Але поєднувати можна. Так, звичайно, можна поєднувати, так, і дослідження показували, що суттєво в 2-3 рази скорочується строк хвороби, різноманітних хвороб, і в тому числі хронічних запальних процесів, якщо додавати імуномодулятори. Це було показано кілька разів, наприклад, на прикладі туберкульозу, навіть такої серйозної інфекції. Якщо до протитуберкульозних антибіотиків додавати фітоконцентрат джерело, терміни лікування скорочуються набагато, і набагато більший процент хворих отримує покращення. І щоб ви порадили людям, які бояться захворіти на респіраторні вірусні інфекції, ми розуміємо, що маска не рятує коронавірус. Певним чином рятує маска, все ж таки варто її носити, так? Так, але не настільки, як би хотілося. Тому от які ще ваші поради? Ну що ж, перш за все, завітати, можливо, до нас, так, якщо ви з Києва, або подзвонити по телефону і обговорити з лікарем саме індивідуальний характер картини хвороби або слабких місць організму. І тоді з десятків препаратів, що розроблені в Екомеді, тут тільки про кілька йшла мова, з десятків препаратів... А вони всі є на сайті, їх можна розглядатися і прочитати. Так, ну, але в них розібратися не так-то і легко, так, то наші лікарі підкажуть. І вибрати необхідну схему. Тому що імунітет – це не тільки стимуляція його напряму. Це не тільки клітини, які здійснюють імунні функції. Імунітет – це частина організму. Тому шлунково-кишковий тракт, якщо не ті мікроби живуть в кишечнику, дисбактеріоз це називається, так, то тоді імунній системі нема на чому тренуватися. Ось 80% імунної системи формується саме в стінках кишечника. Якщо погано працює печінка, то весь обмін речовин в організмі спотворений. І треба відновлювати, можливо, функцію саме цього органу, паралельну стимуляцію імунітету. Ось. Якщо є вогнища інфекції якісь в організмі, вони послабляють імунну систему. Ось. Якщо є алергічні аутоімунні захворювання, коли запалення виникають без участі інфекції, а із-за неправильної роботи імунної системи, то це теж певна ситуація, яка потребує певної обережності в тому, щоб призначати препарати, в тому числі і рослинні. Тому, я ж кажу, починається все з консультації і при необхідності із деяких аналізів. І потім вже можна порадити кожному
кожній людині щось своє. А перш ніж прийти, ніж зрозуміти, які потрібно здавати аналізи, людина що має зрозуміти? Якщо щось болить, значить там послаблений імунітет, значить саме на цей орган треба звернути увагу і вже від цього зрозуміти, який далі препарат допоміжний. Ну так, тобто показник слабкого імунітету, так званий вторинний імунодефіцит називається по-науковому. Так ось ці вторинні імунодефіцити виникають і проявляються в часті захворюваності на застуди, коли буквально, ну, по меншій мірі, частіше, ніж два рази на рік. І для дітей, і для дорослих це вже більше норми. Ось. І крім того, або якщо є хронічне якесь запалення мікробної природи, це може бути, я ж кажу, цистит хронічний, простатит хронічний, да? Бронхіт, мигдалики постійно збільшені. На це можуть реагувати регіонарні лімфатичні вузли, збільшуватись. Теж. От так, у дітей таке дуже часто. Так, так. Тобто хронічне запалення вірусно-мікробної або грибкової природи, або часто, які повторюються, запалення гострі, наприклад, застудні, респіраторні інфекції, це вказівник на те, що імунітет працює недостатньо. І тому рослинні імуномодулятори – це найкращий вихід, паралельно, звичайно, із щепленнями, паралельно із іншими. Ось. Ну, а якщо захворів, то і лікувальним курсом? Так, лікувальним курсом, само собою, це все поєднується. Так? Але підготуватися саме до сезону застуд і взагалі покращити якість свого життя можна саме з фітоконцентратами. І заздалегідь. Дякую вам. Я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостя був Максим Проша, кандидат медичних наук і головний лікар ЕКОМЕД. І, звичайно ж, принагідно нагадаю, що науково-виробниче об'єднання, ось як правильно звучить, ЕКОМЕД, можна детальну інформацію про ЕКОМЕД дізнатися безпосередньо на сайті. Власне, там і буде перелік усіх необхідних концентрованих і важливих імуномодуляторів, так, якщо правильно, все на сайті ecomed.com.ua, а також можна звернутися за телефоном, як зазначив пан Максим, абсолютно безкоштовно, 096-695-0453, і безпосередньо можна прийти також і очно на консультацію, місто Київ, Хорива, 4. Інформація прозвучала на правах реклами. Дякую вам, пане Максиме, за те, що знайшли час роз'яснити, як не хворіти, і якщо вже захворіли, що треба робити. Пасиви вам великі. Я нагадаю нашим глядачам, це програма «Лікар знає», і у студії з вами була Наталка Сопіт. До зустрічі.